здається, вона взагалі, от, коли ми приїхали, вона так і хотіла, щоб подивитися нам в очі, заглянути цим поглядом. Погляд чотирилапої підкорив і його. Богдан Іванченко – інспектор тренінгового центру Нацполіції в області. Розповідає, хвостату побачив, коли працював в прифронтовому Оріхові цьогоріч влітку і вирішив врятувати її з-під обстрілів. Її оцей погляд такої, як би сказати, заберіть мене, будь ласка, з собою, відразу запам'ятався мені і, відповідно, так вона поїхала зі мною до міста Запоріжжя. Дуже все банально було, ми просто двері транспортного засобу відкрила, і вона як наче знала, що будемо зараз їхати. І сама запригнула. Це приблизно так ми і їхали. Пухнасту назвали Джулія. Зараз вона мешкає на базі поліцейських. Богдан каже, чи мала вона власників та який її точний вік – невідомо. Стрес, який в очах відбивався, він відповідно і був перший час по приїзду до Запоріжжя. Тобто будь-який шум, навіть коли транспортний засіб, там захлопуєш дверима, то відповідно вона лякалася. Що саме цікаве, менше всього вона просить їсти. Вона більше всього прохає, щоб її взяли на руки, от, погладили. Ну, тобто тваринка, яка любить безпосередню любов. Зараз Джулія досі адаптується до життя в нових умовах, каже чоловік. За словами Богдана, вона вже закохала в себе своїх рятівників та стала їхнім своєрідним талісманом. Це наш символ, який ми привезли із міста, яке кожного дня потерпає від ракетних авіабомб, артилерійських, мінометних ударів, відповідно, кожного дня, яке бореться. Тому це один із символів наших, яке, от, власне, з нами перебуває. Богдан каже, коли чотирилапа повністю оговтається від пережитого стресу, почнуть її тренувати. Згодом кінологи визначать, чи придатна Джулія до несення служби разом із поліцейськими. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.